Вам теж здалося, що з появою в парламенті Олега Ляшка в українській владі відбулася сексуальна революція? Ви не помилилися? Ляшківці дійсно виявилися щитими півнями. Андрій Лозовий, права й улюблена рука головного радикала країни, разом із товаришами зареєстрував законопроект, яким намагається звільнити з в'язниці цілу купу злочинців. Депутати ляшківці вимагають визнати вбивць, хабарників і крадіїв політичними в'язнями. Наприклад, ці так звані депутати пропонують звільнити братів Хоракос, на руках яких кров трьох вбитих людей. Ну хіба не підпраси? Верховна Рада взялась за створення нової держави. Депутати один за одним подають нові законопроекти. Під шумок у Раді виринають дуже дивні пропозиції. Відносно законопроекту 1781, який пропонується рядом моїх колег з радикальної партії, я можу сказати, що буду категорично проти того, щоб рішення Верховної Ради підмінялася робота судової системи України. До річниці Майдану спливла тривожна інформація. Виявляється, три депутати блоку Ляшка вирішили амністувати майже півсотні затриманих під виглядом політв'язнів. Дивує те, що швидка перевірка показує, більшість кандидатів на ляшківську амністію – кримінальні злочинці. І на час революції уже були за ґратами. Вони не мали можливості ніяким образом участвувати, тому що вони, починаючи з початку середини 2012 років, вже були задержані. На бізнесмена Сергія Дідичка три роки тому скоїли замах. Чоловікові пощастило, кулі в нього не влучили. І уявіть здивування Сергія, коли у списку липових політв'язнів він побачив прізвище свого кіллера. Покушення на мене було завершено 19 марта 2012 року. По даному преступленню була задержана група ліц во главі з Василием Данилєвим, який виступав організатором цього покушення. Имеються всі доказательства, що непосредственно він знаходився на місці покушення і непосредственно він осуществляв стрільбу. До програми «Гроші» потрапило відео з офіційних документів слідства. Ось кадри допиту Василя Данилєва, де він зізнається у організації замаху. Я винуватий, я сказав. Колишній міліціонер, нинішній нардеп Антон Геращенко у шоці від переліку людей, яких хочуть випустити ляшківці. Пропонується амністувати людей, які обвиняються в заказних вбивствах, в організації заказних вбивствах, в вбивствах міліціонерів. Журналістам каналу вдалося зв'язатись з одним із ініціаторів дивного законопроекту телефоном. В цьому списку є дійсно багато вбивць. Є вирок суду, який вступив в законну силу. Дерегазов – це старий патріотів. Він дзвонить, телефонує із в'язниці, просто плаче. Я революцію просидів у в'язниці. Это лицо, которое убило милиционера в Харькове, который просто остановил парня проверить его сумку. После он оказывал вооруженное сопротивление и ранил еще двух милиционеров. Трійку радикалів не бентежить навіть те, що їхній законопроект виглядає зліпленим на швидкоруч безглуздям. Так радикали пропонують внести зміни у прикінцеві положення закону про амністію. Але у цього закону немає прикінцевих положень. Ось висновок науково-експертної комісії Верховної Ради. Ухвалити такий законопроект значить просто наплювати на українське законодавство. Бізнесмен переконаний, дивний законопроект – просто бізнес. Затримані за тяжкі злочини ладні платити будь-які гроші, аби вислизнути з-під носа напівсліпої української Феміди. Я не нахожу ніякого об'яснення, крім як прямої корупції у даному питанні. Так, за парламентськими плітками за цей дивний закон лише один з 50 запропонував трійці депутатів 200 тисяч доларів. Я, конечно, не могу подозревать, но мне кажется, что в этом списке, кроме убийц и лиц, которые посетили за экономические, есть какие-то другие цели, которые нам, может быть, до конца сразу непонятны. У меня есть мысли, но если я их озвучу, я не смогу их доказать в суде. А эти думки справді того, що ці люди взяли гроші за цей законопроект? Это вы сказали. Журналісти каналу 1+1 вирішили напряму запитати у одного з авторів законопроекту. Алло, Ігоре? Так. Добрий день, це вас турбує 1+1. Навіщо ганьбитися такою юридичною нісенітницею? Невже таки гроші? Здається, радикалам такі питання не до смаку. Можливо, він один або та інші з цих 49 прізвищ пропонували вам гроші за цей законопроект? Побачу, в Верховній Раді плюну в обличчя. Наприкінці наступного тижня трійко радикалів обіцяють винести свій скандальний законопроект на розгляд профільного парламентського комітету. Давайте почекаємо, чи вистачить тепер у них на це совісті.